Жителі Закарпаття почали значно менше хворіти на COVID-19. Вже третій тиждень поспіль медики спостерігають зниження захворюваності. Якщо дивитися статистику, то зараз ми маємо таке щотижневе зниження нових виявлених випадків десь в районі на 50 випадків щотижнево. Тобто на минулому тижні зареєстрували 120, перед тим 170, перед тим трохи більше, ніж 200. Тобто ми потрошку виходимо на такий літній міжсезонний рівень. Менше стало і важких випадків. На сьогодні під кисневими апаратами в області перебуває всього 20 пацієнтів. Така картина, вона відображається і на завантаженості ковідних ліжок. Тобто наразі завантаженість у нас в середньому від 7 до 9%. Тобто це в середньому 60 пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні. Тішить те, що тільки в районі 3%, тобто десь приблизно трохи більше, ніж 20 осіб, потребують кисневої терапії. Можемо говорити про те, що омікрон продовжує циркулювати на території Закарпатської області і, відповідно, викликає більш легкий перебіг. Медики прогнозують низьку захворюваність і на літній сезон. Наразі, кажуть, в області переважна кількість хворих – це пацієнти з штамом омікрон, який має легший перебіг захворюваності, та й до війни жителі краю встигли виробити імунітет до недуги. Школи закриті, тобто немає додаткових місць, додаткових джерел розповсюдження. Тому, якщо така ситуація буде зберігатися надалі, то я думаю, що літо пройде спокійно. Щеплення на сьогодні можна зробити в амбулаторіях, тобто в пунктах щеплення. ЦВНи не працюють з початку воєнних дій. Останні три тижні у нас збільшилася кількість введених перших доз. Якщо до цього у нас переважали другі дози, бустерні. Наразі в області щодня щеплять 500 осіб. Вакцин поки вистачає. Але залишилися тільки два види препаратів для щеплення – це Коронавак та Pfizer.